Реконструкцію скверу по вулиці Олександра Духновича мають закінчити до кінця серпня. Протягом місяця підрядна організація повинна виправити усі недоліки і здати об'єкт замовнику. Виконавець робіт – товариство з обмеженою відповідальністю КМЗ. Облаштування скверу по вулиці імені Олександра Духновича в Мукачеві розпочали ще восени 2018 року. І вже наступного мали завершити. Однак через неякісно виконані роботи підрядної організації його будівництво затягнулося ще на рік. І зараз у підрядника є буквально місяць, аби все виправити. Оновлення скверу міському бюджету обійшлося в понад 6 мільйонів гривень. За словами начальника відділу інфраструктури та благоустрою Любомира Раїнчука, більшу частину робіт уже виправлено. Повторно робітники прокладають доріжку, яку пошкодили самі ж працівники підрядної організації. Облаштовують основу та зелену зону. Також залишилося встановити лавиці, смітники та засіяти газони. Нами було складено комісійно акти обстеження і недоліки були надані підрядні організації для виправлення. Станом на сьогодні 80% об'ємів вже перероблено і до кінця найближчим місяцем все буде виправлено і завершено. Поки що проплати не проводяться у зв'язку, поки не виправлять всі недоліки. Парк вже майже приведений в належний стан, тобто загальні контури вже є і лишилося лише докласти деякі елементи, виправити ті недоліки, де є просадки і пошкодження. І вже освітлення в нас доробляється. Бачите, завозять ґрунт, подальшому буде посіяна трава. Також невідомі пошкодили монумент воїнам-захисникам, трилет-світильники вирвали з коріння. Не виявлено особи, які пошкодили, вирвали елементи освітлення, які були посаджені на герметики, цей для непопадання туди вологи. На даний час теж підрядчиками буде проведено демонтаж. Відновлено прокладені лінії саме в монументі і відновлено освітлення.